Центральних відділень це фізкультурно-реабілітаційного центру «Колос», так само спортзал у селі Демидівка. Нагадую, це був довгобуд, який ми отримали на цей об'єкт цього року фінансування, і він буде добудований. Звичайно, ще є питання, а чи потрібен він там був при наявності такої школи у 100 осіб. Ну, але вже будівництво було розпочато, ми маємо його завершувати, ну і, звичайно, комунікувати з громадою, щоб використовували цей об'єкт за належністю і по максимуму залучали, тобто не лише шкільних учнів до заняття спортом, а й всю громаду.